Нові лісові пожежі в канадській провінції Британська Колумбія. Через удари блискавок там виникло понад 140 нових осередків займань. Вогонь охопив більше як 3 тисячі гектарів лісу. Пожежі в провінції тривають з липня. Загасити полум'я заважає сильний вітер і суха погода. Місцева влада оголосила в регіоні надзвичайний стан. Про жертв не повідомляють.